Боронь Боже, з ким палається? Та боронь Боже. Бо не дай Бог, чого біжиш же не на третій. Хліб, масло, яйця, станки, тепловози, ракети. Купувала українські. Якщо вона купувала, значить робочі місця робились на Україні. Це слугувало українцям. У світі головна проблема не як виробити, а як продати. У світі борються за ринки, бо то є національні інтереси. Глуд – це проста політика. Я не скажу, що в нас немає таких сторінок у минулому, про які нас навіть сьогодні хочеться не згадувати на Сході. У цьому суть політики – це те, що ви робите своїми сусідами, коли формуєте рівні, паритетні, відкриті стосунки, як з сусідом зліва, так і з сусідом із права. Я переконаний, друзі, що все це, що я говорю відносно порозуміння, консолідації, направлене на одне. Ми повинні все зробити, щоб істину не дали можливо між нашими плечами, між нашими ліктями пронести будь-яку політику непорозуміння. Бо політика непорозуміння – це якраз політика цієї влади. Вона сильна тоді, коли немає єдиної нації. То вона й розказує легенди, що тут нації немає. Що тут скопище людей, які ходять у різні церкви, говорять різними мовами, живуть в різних кінцях України. А я пригадую, як 3 роки назад по виборах до парламенту, починаючи з президента, прем'єра, спікера, голів обласних, районних адміністрацій, всі в один голос співали сагу блоку політичних партій за єдину Україну. Що, подивіться, яка дивна, правильна, хороша ідея для українців, як об'єднати Україну. І це ставило за мету блок політичних партій і сил за єдину Україну. Пройшли вибори. 11% набрали підтримки. Моя бабуся Катя казала, набралися як сучка блох. Приходять у парламент. Фракція «За єдину Україну» утворилась. Проходить ще 8 місяців. Я вас запитую, адже тут 11% голосували за єдину Україну, да? В області. За єдину Україну Рівненщина дала 11%. Я запитую вас, не засуджуючи там, що хтось мав симпатії до якоїсь сили. Я запитую просто як громадянин. А куди ділася фракція «За єдину Україну», за яку президент виступав, прем'єр, всі співали, хто входив у коридори влади? Де вона ділась? Хто її розхитав? Які це такі вороги були, що розкололи фракцію з таким дорогим кожному українцю ім'ям «За єдину Україну»? Коли я їду до мами на Сумщину, на кожній міліцейській будці синього кольору якась, чомусь я не знаю, чому так пофарбовані вони, білим кольором було написано «За єдину Україну». Закінчились вибори, рік проходить, їду, дивлюсь, вже єдиної нема, зафарбували. За Україну. Так нас розкольниками називали, нашу Україну. А то сила, яка консолідує нації. Як же так трапилося, що вже і гасла позамінювали? Не просто розсипалась фракція, не просто розсипався блок. Не просто. А навіть із цього девізу, із цього кличу, вже не залишилося легенди навіть. Чому так відбулося? Та тому, що в їх у серці ніколи не було мислі мати єдину Україну. Єдина Україна їм не потрібна. Їм потрібна нація в розбраті. Тільки тоді можна роками пенсію не виплачувати, нічого не зробиш. Ти можеш красти припортовий завод за одну ніч із своїми родичами, нічого тобі ця нація не зробить. Це у чехів закрили канал НАБА, яка розвішала влада, написала їх, оплатила, бо це є її позиція. Це є її позиція. І коли мені говорять, що друзі, пройшло 60 років, закінчилась війна. Я можу по есесовцях сказати, по нацистах, я можу сказати свою історію, про свою родину, як вона мені, сказати, що це коштує тема для мого батька, для моїх рідних. Мій батько пройшов роки війни Освенцим,
11367. Табірний номер. З 2000 людей. 25 тисяч. Бо їх ненавидів батько із війни. Оця нація 5-6 мільйонів поклала хлопців, кращих хлопців, за те, щоб оця земля була вільною. І оце сьогодні тут ще будуть народжуватися фашисти. І те, що я побачив у Донбасі, хай мене Бог простить. Ото є перші паростки настоящого фашизму. Коли, знаєте, бриті хлопці з поломаними носами, з поломаними вухами, в шкірянках, по місту себе почувають господарями. Ви знаєте, уроки війни мій батько був на кордоні. Він прикордонник на Південному Бузі. У Слонімі в кінці грудня його взяли в полон. Мені багато разів запитують, особливо на Східній Україні, нема такого мітингу, де б мені не докоряли. Віктор Ніч, ви за УПА, ви бендерівець. А я кажу, знаєте, дорогі мої, я у своїй історії прожив епізод, який у шрамах у мене до цього часу, коли я з Сумщини за 40 кілометрів я родився від російського кордону, їду в Тернопіль, здаю документи, поступці називають: «Вітя, ти москалик». Я кажу: «Хлопці, який же я москалик?» Батько Андрій Андрійович, Варвара Тимофіївна мама. Прізвище, подивіться, головне ж на «ко» закінчується. Та й мова ж рідна українська. Проходить півроку, їду на Новий рік додому, йду у клуб на танці, тільки заходжу в клуб, бендерівець приїхав. І от ви знаєте, жарти – це жарти, але розумієте, чому поляків цих жартів немає? Чому росіян цих жартів немає? Чому нас виселять до сьогоднішнього дня оцею історію, яка провокативно була заведена і десятки років вже царствує у інших країнах, а в нас вона ще працює? І коли мені говорять про історію визвольних змагань, Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, ви знаєте, мені згадується і хороший приклад. Громадянська війна в Іспанії перед Другою світовою війною. Де брат і де проти брата. Ви пригадуєте, скільки фільмів поставлено, як Кольцови, наші солдати, наші льотчики змагалися на стороні республіканців проти режиму Франко. Це була дійсно громадянська війна. Закінчилась Велика Вітчизняна війна, закінчилась Друга світова війна. Що робить іспанська влада? Вона звертається до одних хлопців, бо то іспанці, і до других хлопців, бо то іспанці, які воювали на різних фронтах, один проти одного. І каже: «Хлопці, ви знаєте, якщо вам потрібна квітуча Іспанія, попросіть вибачення один одного, подайте руку. Ви повинні Іспанії братами, а не ворогами». Пройшло десятки років. Хто сьогодні в Іспанії згадує, що брат проти брата йшов? Ніхто. Ніхто. Все це забуто. Я вам одне запитання для тесту подам. Якщо зараз на цей мітинг появиться із Германської Федеративної Республіки десяток бізнесменів і стане тут на сцені біля мене, ви на їх будете дивитися як на есесівців, як на фашистів? Ні. А чому ні? Вони скільки горя принесли, вірніше, у свої часи їхня нація, скільки горя принесла? А тому що, друзі, а тому що тільки закінчилась війна, кожний керівник держави, якщо він приїжджає на територію бувшої окупації, стає на коліна і просить: «Вибачте, німецьку націю, то в нас була велика помилка, великий гнів, велике горе ми принесли, але вибачте нас». І світ разом із нами починає прощати, бо в мене більше 10 чоловік мого роду з війни не прийшло. А рана рубцюється, і я прощаю разом із мільйонами українців. І це приклад того, друзі, як треба дбати про майбутні інтереси нації. А коли ми говоримо про те, що, знаєте, мій батько
років війни зустрів на кордоні, на південному Бузі. Чийсь, він воював за свою батьківщину. Так він її розумів. У цей час хтось воював за свою батьківщину. Таким же способом, таким же чином. Але в другій армії. Пройшло 60 років. Мого батька вже 10 років немає. Вибачте, і тих хлопців вже давно немає. І оце ми, сини, не можемо перегорнути ту сторінку історії, де наші батьки боролися за цю країну, і ми будемо жити байками, легендами, провокаціями, що хтось там когось ходив на Уськово. Ні, то не наша дорога, друзі. То не наша дорога. Нам потрібна соборна Україна. І тому, коли ми говоримо, і сторінки історії нас, якби в нас мудра влада була, нас би і історія не роз'єднувала, як вона роз'єднувала декого ще сьогодні. Для цього нам треба тільки мудру владу, яка повинна говорити, повчати, призивати, на півкорпуса йти впереді нації і казати, як треба діяти, бо це національний інтерес, бо це державний інтерес. І тому, дорогі мої, я хочу сказати одне. Я дійсно хочу, щоб завершуючи цей мітинг, кожна людина, яка тут була, щоб покинула цей мітинг з гордо піднятою головою. Щоб ви вийшли кожний з вірою, що ми переможемо. Що та проблема влади, яка до сьогоднішнього дня робить невиносимим наше життя, життя наших дітей, що ця тема вирішується 31 жовтня. Але щоб ви увірували в одне, не шайка бандитів зараз десь сидить у Києві і вирішує, яке буде 31 жовтня, чи як буде країна жити після 31 жовтня. Ні. Майбутнє України вирішує ваша позиція, персональна ваша позиція. Почніть із себе. Ваш вибір – це є відповідь на те, як буде жити Україна далі. Не слово пахана, не зібрання у зоні буде формувати вектори соціальної чи економічної політики цієї країни. Ваш голос визначальний є. Ви спеціальна людина, спеціальна. Тому ви спеціально повинні 31 жовтня бути на виборах. Не голосуйте за злочинців. Це моє перше прохання. Друге, будьте 31 числа на виборах. Тому що чим більше вас буде, тим менше в них залишиться чистих бюлетнів для підтасовок і фальсифікацій. Справжню армію, людей, які не продадуться, які не зрадять в той день виборів, який для нас є вирішальним. Я знаю багатьох з цих людей поіменно. І я можу надіятися, що фальсифікація у цих хлопців в тих областях не пройде. І взагалі по Україні не пройде. Тому що ви знаєте нашу рідну українську людину. Її примушують підписи ставити за Януковича, там під страхом звільнення, під страхом того, що позбавлять дітей останнього заробітку батьків. Ви знаєте, що наших українців примушують робити такі речі, як стояти з портретами Януковича на мітингах. І я знаю і можу вам сказати, що може для того, щоб захистити останню копійку для своєї дитини, там хтось і поставить підпис або візьме в руки цей портрет, який йому пече руки. Але я знаю, що та людина відвертається і з пальців, рук, з чого може, складає ті фігури, які може складати наша українська людина. І ніколи вона за Януковича голосувати не буде. Тому що вони всі знають, що проголосувати за Януковича – це поставити хрест на житті своїх дітей. І скільки ми проїхали по Східній Україні, нещодавно ми були в Дніпропетровській області з Віктором Андрійовичем разом. І там теж в робочий день, теж це був практично початок дня, була величезна кількість людей. І я просто хочу вам дати трошки надії, що вся Україна сьогодні повстала. Навіть і соціалісти, і комуністи, які розуміють, що їх партії не зможуть перемогти, що їх кандидати не зможуть перемогти, вони теж сьогодні, я маю на увазі рядові, вони теж починають думати про те, що голосуючи за Віктора Ющенка, вони голосують в тому числі і за майбутнє лівої ідеї.
Тому що програма у Віктора Андрійовича, вона проста і зрозуміла. І коли ми прийдемо разом до влади, ми будемо просто цю програму виконувати. Що це за програма? Перш за все, прибрати від влади на всіх рівнях цю банду, яка заважає дихати нам вже 13 років. Прибрати без залишку. По-друге, ми мусимо зробити так, що вся державна власність, яка є в Україні, яка була просто ганебно роздана оточенню президента, яку цей процес назвали таким абсолютно непритаманним цьому процесу словом приватизація, щоб від цього отримала кожна людина і гроші, і майбутнє, і робоче місце, ми мусимо цю злочинну приватизацію просто повернути назад. Так не може бути, щоб трьом родинам в Україні належало все, що ми з вами будемо, щоб ви не здатні були заплатити за електроенергію, за газ, за воду. Ніде в світі такого немає, щоб людина майже всю свою заробітну платню мусила викладати за послуги енергетиків. Такого не буває. І я знаю, що якщо ми це зробимо, то ми значно зменшимо всі ці безглузді платежі. Тому що сьогодні вони в руках кланів. Вони просто повністю монополізовані. І уявіть собі, коли один клан встановлює вартість електроенергії, і всі люди практично складаються для того, щоб утримати цих трьох хлопців, таких потужних в Україні. Тому так не буде. Я хочу сказати, що охорона здоров'я і навчання буде безкоштовним. Не може такого бути, щоб людина не мала права отримати ці послуги. Перед тими людьми, хто з цими ощадними книжками не дочекався навіть і вже пішов в життя. Ми виконаємо цей обов'язок. І хочу сказати, що не може такого бути, щоб підприємництвом в Україні займалося 2000 людей всього і все поділили між собою. Я мрію про те, щоб кожна людина, яка хоче відкрити свою маленьку справу, щоб вона безперешкодно мала доступ до ресурсів фінансових, безперешкодно могла свою справу відкрити і працювати. Це наші робочі місця. І багато-багато іншого. І повірте мені, коли кажуть, що ну добре, хай хоч наші діти поживуть в нормальній Україні і з нормальним життям, я можу сказати, що я з цим не погоджуюсь. Я хочу, щоб кожен, хто стоїть на цій площі, але ж повірте, якщо ми зможемо хоча б рік працювати з повною віддачею, коли ніхто не буде хапати за руки і заважати, я впевнена, що вам не потрібно буде дивитися, наскільки зростає ВВП. Ви просто це відчуєте в своїх родинах. Ви відчуєте це по рівню того, як ви почали жити. Я хочу, щоб наша молодь не була сьогодні в такому пригніченому стані. Ну не може такого бути, щоб частина молоді ходила в приватні учбові заклади, а частина ходила в ті заклади освіти, де вчителям нічого не платять, де ніколи не робили ремонт. Я хочу, щоб всі діти наші навчалися однаково якісно. І так буде. І останнє. Що важливо знати, щоб перемогти? Перше, що важливо знати, що політиків, які вам потрібні і які можуть вам допомогти. Їх сьогодні не кулею вбивають, їх вбивають брудною інформацією. Сьогодні ви знаєте, 1+1, ICTV, Інтер, УТ1, Новий – це власність двох людей – зятя президента Віктора Пінчука і адміністратора президента Віктора Медведчука. Вони поділили між собою все. Газета «Факти». Багато хто її читає. Це власність Віктора Пінчука, зятя президента. Газета 2000, яка найбрудніші статті випускає і проти Віктора Андрійовича, і проти мене. Це власність Віктора Медведчука. І я хочу, щоб ви знали, що тисячі газет між ними поділені. Всі канали між ними поділені. Генеральний прокурор, який підшиває кримінальні справи, Васильєв, це є ставленик донецького кримінального клану. Це є їх людина. Вони цю людину відбирали місяцями, знайшли і поставили. Головний міліціонер України, міністр внутрішніх справ,
це людина, яка 2 роки в адміністрації Медведчука носила за ним портфель. Це ставленик Віктора Медведчука. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони боротися з справжніми злочинцями? Вони борються з нами. І тому, коли ви чуєте на ніч по каналам телебачення, що генеральний черговий прокурор або міністр внутрішніх справ починає знову вбивати інформацію опозицію, знайте, що якщо погані, брудні слова кажуть по телебаченню або в бік Віктора Андрійовича, або в мій, знайте, що ми вас ще не зрадили. Як тільки ви почуєте добре слово, як тільки ви побачите, що про нас почали гарно говорити, думайте про те, що, може, ми вже стали на коліна, але того не станеться. І тому, поки вони будуть правити, ви будете бачити про нас говорити. І ще, щоб трошки порадувати вашу душу, я скажу вам, що ми закінчили широкомасштабне соціальне дослідження по всій Україні, яке якраз і мало дати відповідь на те, а який же справжній рейтинг у Віктора Януковича. І я вам скажу з великим задоволенням, що його рейтинг складає 5,33%. І це недостатньо, щоб перемагати. Це недостатньо, щоб брати Україну і робити її своїм приватним підприємством. І я можу вам сказати, що всі надії є на те, що Віктор Андрійович переможе ще в першому турі. І нічого нам не потрібно буде. Але ж якщо вони наберуться, і якщо вони наберуться хамства, і все ж таки, незважаючи на результат народного волевиявлення, вийдуть і просто без бюлетенів, без протоколів оголосять Віктора Януковича президентом України, я хочу, щоб ви без будь-яких закликів, без будь-яких додаткових запрошень, хто на підводах, хто на власному транспорті, хто на потягах, хто на літаках, а хто просто пішки, всі в Київ, ми не дамо йому правити, ми не дамо йому правити Україну. І я звертаюся до ветеранів, які зараз стоять. І я знаю, що ветерани готові до того, щоб дати останній бій. І молодь готова. Не здамо Україну. Слава Україні! Слава! Слава! Дякуємо, пані Юлія. Українській армії. Я капітан української армії. І хочу сказати одне. Жодної пільги, жодної категорії людей, незалежно від того, чи це пенсіонери, чи це військові пенсіонери, чи це чорнобильці, жодної пільги мій уряд не зняв. Жодної пільги. Те, що стосується, наприклад, такі пільги, як пропайок, хоча я думаю, ви не про його ведете мову. У 2000 році ми його припинили. Але мова йшла про заміну пропайка грішми. І я пригадую, як у січні місяці на Повітряно-Флотському проспекті, де знаходиться штаб Міністерства оборони, пізно вечором, вже ближче до глибокої ночі, я зібрав міністра оборони, міністра внутрішніх справ і Службу безпеки. І коли ми обговорювали бюджет у 2000-2001 році, бюджет української армії ми підняли на 85%. Тому що добре розуміли, якщо ти не навчишся кормити свою армію, ти будеш кормити чужу армію. І коли дійшло питання про пільги, там піднімалося питання про пропайок, який був з 39-го року чи з 38-го року заведений для фінської війни. Там передова далеко була від тилу, і офіцер лежав у 3-метровому снігу. Тоді ввели той пропайок. А тепер, кажу, сьогодні на вулиці 2000 рік ми тримаємо тисячі складів продовольчих по всій Україні для того, щоб там видавали оселедці, консерви, згущенку, тушенку, гречку офіцерам. А в тих складах до біса завелося мишей, крис. Ви знаєте, щурів. Ви знаєте, про яких крис іде мова? На 2 ногах бігають, багато п'ють олії, масло пакетами їдять, консерви не розкривають, прямо їдять. І я кажу, друзі, хіба ми не розуміємо, що таке протпайок сьогодні? Це половину треба вкрасти, а половину треба до офіцера донести. Не соромно так? Давайте, скільки цей протпайок коштує? Вони називають ціну.
Я кажу, я як прем'єр-міністр, додаю ще 30% до цього, тільки давайте ми офіцеру будемо давати гріш ми його. І хай він йде через гастроному, через дорогу в гастроном, не бере гнилу, гнилий оселець, а хай бере, що він хоче. Там байки ходять про афганців, що десь на попередньому мітингу мені сказали, що я сказав, що пільги афганців відмінимо, бо афганці сильні, здорові хлопці, вони і так собі зароблять. Ви знаєте, днів сім назад мене прийняли почесним афганцем. Це на сході України, вірніше на півдні України. Тут афганці кажуть, що я їх пільги забираю. Я вам даю ще слово, друзі. Благополуччя цієї країни заключається не в тому, як у бідної людини забрати, а як у багатих забрати. Влада всі сили кинула на підкорення західняків. У селах простих людей залякують, що їх понищать та їхніх дітей, якщо призупинять, підпишуться або проголосують за Ющенка, бо всі документи будуть зберігатися в ЦВК. Декого в селі лякає, що їх просто розстріляють, якщо будуть голосувати за Ющенка. Це я таке чув, знаєте, на Юлії Володимирівні, де це? Ага, Дніпропетровське. Дніпропетровське, що так, там така одна записка була, що погроза ще була, знаєте, в Дніпропетровській, яка? Ще страшніше, ніж у вас. Розстріляти – це таке діло. Коротка хоч смерть. А там сказали так, що вас, якщо ви будете підписані листи за Ющенка, значить вас знімуть з роботи, виженуть з роботи. А якщо це ще не спрацює, так вас направлять жити у Західну Україну. Виселять у Західну Україну. Молодих людей годують обіцянками, якщо Янукович стане президентом, будемо жити як у Америці. Лякає, що активісти з нашої України будуть фізично нищити. Шановний Тендичу, повідомляйте про це всім людям, а також всьому світу. Нехай знають всі, яка влада в Україні з великою повагою. Друзі, що б мені хотіло би цього сказати? От мені принизливо, соромно від того, що в незалежній країні, куди ходить, на які мітинги треба, на які не треба, за кого підписуватися, за кого не підписуватися. Чому він краде мою свободу? Чому він краде мій вибір? Чому він телепень хоче, щоб я жив так, як він телепень? Я одне хочу сказати, друзі, щоб ви зберегли у пам'яті все оце богохульство. До копійки, щоб ви його не забули після 31 жовтня. Оці всі люди будуть відповідати за все, що вони зроблять. Перед законом, перед громадою вони всі до одного будуть відповідати. Беззаконно такі дії ми не залишимо. Не залишимо, я вам даю слово. А те, що скільки там дурнів чи не дурнів, ви знаєте, мій батько завжди казав, як я йому отак звертаюся, даю, тату, чому той так по-дурному поступив? Він каже, синок, ти май на увазі, що на цьому світі і дурні повинні бути. Бо якщо дураків не буде, ніхто не буде знати, що ми з тобою розумні. Тому повинні бути Корчинські, Медведчуки, місцева адміністрація, Суркіси, Януковичі. А як ви хочете? А як ви хочете? Що, на підносі свободу отримують? Ні. Це виклик, це іспит для нас. Я глибоко в цьому переконаний. Чим завинила перед владою ваша Катерина Чумаченко-Ющенко? Невже вона продасть нас Америці, міф? Адже Кучма жінка-росіянка, значить ми колонія Росії, зять єврей, значить вдобавок під колонія Ізраїлю. Ви знаєте, мене вже на цьому ви не купите, я скажу. Я можу розказати про свою жінку, про те, що краще, ніж будь-який зять на цьому Майдані. Тому що я їхню біографію вивчив так, хлопці, що з вас вже свою біографію, своїх тещ і тестів ніхто не повторить так. Тесть. Носе мій тесть. Носе типове американське прізвище. Чумаченко Михайло Андрійович. Родився цей американець у такому великому місті, як Зайцівка Донецької області, на півночі Донеччини.
Те ще, моя кохана, носить типове американське ім'я Софія Юхимівна. В Літках родилася, це великий штат такий американський, чи місто Броварського району Київської області. Він у 17-му році, вона в 26-му році. Він воїн радянської армії, боронить Одесу. Під Одесу, ви знаєте, попало в полон чи 80, чи 110 тисяч в оточення. Попало радянських підрозділів. Кидають його в Уманську яму. Це концтабір на Черкащині. Тікає. 4 місяці переховується в селі. Ми їздили до тої жіночки, у те село. 4 місяці переховується в тому селі. Суші сухарі для Донбасу, бо хоче йти додому. Зустрічає циганку, до речі. Каже, коли я додому прийду, що вона йому каже? Послухайте, ти прийдеш додому, але буде дуже пізно. Через декілька місяців, як і водиться у нас, стукач його здає німцям. Він вертається в концтабір, і в знак посилення покарання його відправляють в каменоломню, у Німеччину вже. Він працює 1,5 роки в каменоломні, заробляє туберкульоз відкритої форми. В 42-му році мою тещу як остербайтера забирають із літок і ще 30-40 дівчат із села. За декілька тижнів до перемоги вони знайомляться і одружуються. Родиться в їх донька. Я кругом кажу, то не моя дружина, щоб ви не подумали, чого таку стару взяв. То її старша сестра. На 11 років його кладуть у госпіталь, бо в його відкритий туберкульоз. Вирізають легеню, і до 56-го року та людина не виходила з госпіталя. Він не бачив свою родину, крім вікна. Заробляв тим, що на рамках дерев'яних вирізблював український узор. Оце один кормілець був у сім'ї до 56-го року. В 56-му році Українська Православна Церква, дякувати їй, запрошує до Флориди. Працює в українському селі електриком. Тільки прийшла незалежність, вертається додому. Їде на Полтавщину, землю шукає, хату шукає, там ще Ківшик Петро Андрійович, народний депутат Василь і Юлія Володимира знають його. Значить, показує, вона там краса дивна така, краса дивна. Все, значить, хата, подвір'я, ну те, що Чумаченків треба, щоб було. Запалення двосторонні легені і помирає. Прийшов додому, називається. Похоронений у Києві на лісному цвинтарі, де теща, тесть і весь його рід. Ну, весь там, половина роду. Оце історія американця. Без мови, без слова, без книжки, без газети, без телебачення. Це американці. І ви знаєте, я хочу сказати, якби тут мудра влада була, яка дійсно дбала за єдину Україну, чи не було б у нас таке, як є в Ізраїлі, коли з усього світу у свою пустелю з'їжджаються євреї, бо то їхня земля. Ви не кажіть, що там пісок, для них то їх батьківщина. Подивіться, що естонці чи литовці роблять, коли з'їжджаються на свої болота. А чому в Україні 7 мільйонів покидає і одиниці вертаються? Та тому, що ми маємо злочинну владу, яка не додає, яка убавляє. І дай Бог, щоб ми з вами дожили до того часу, коли хоча б половина їх сюди вернулася. Бо це їхня рідна земля. Мій тесть завжди казав, Вітя, ми не голодували, але ми ніколи щасливими не були, доки жили не в Україні. Працівникам міліції даний наказ від начальства, щоб голосували за Януковича, бо їх зразу звільнять з роботи, якщо проголосують за Ющенка. Приказують, нам все буде відомо, хто за кого проголосує. Хлопці, ви ж розумні люди, ви ж офіцери. Підніміть голови. Та хто знає, анонімне голосування, без почерку, без прізвища, зайшли в кабінку, будьте чесні з собою і чесні перед Богом, та й все. Приятно.
як знаю, то ж нема фото. Тут один хороший лист, але він довгий, а в кінці він так починається. До вас у мене особисто є маса питань. Звісно, хотілося б з вами поспілкуватися, однак дайте, будь ласка, відповідь на деякі із них. Як ви вважаєте, яка проблема стоїть перед світом? Я думаю, ключова проблема – це проблема моральності і духовності. Це ключова. Звідси все починається. Звідси. Яким чином ви знаєте, все починається з духовності. Коли забирають віру, слово, історію, традицію, плюс додають алкоголізм, наркоманію, бісовщину по телебаченню. Оце все зробіть, і з тої території буде те, що з територією інків. Унікальна культура, мова, традиції. Тільки це забрали, це вже чужа територія. Не то, що навіть держави не існує, це вже чужа територія. Яким чином ви прагнете позбавитись від злоби, насильства, втрат, страждань та терору? Ви знаєте, я найбільше турбуюсь і переживаю не за ті проблеми, які йдуть, як жало у мою спину з різних сторін, а за те, щоб моя молодь нічим же їй не докаже, що мамо, це ж неправда все. Бо для неї так, хто в телебаченні, той начальник. От якщо тебе показали там, ти вже влада, ти не кажи, що ти там опозиція. Яка ти позиція? Як тебе телевізор показує? От боляче від того, що страждають ті люди, які біля тебе. За себе я винесу. А знаєте, коли у фракції є люди, які прийшли свідомо. Подивіться на історію Юлії Володимирівни. Якби вона була біля Медведчука, у неї вже був третій орден за заслуги перед Україною. Або герої, так. Да. На 13-ті роковини могли б навіть і героя зобразити. Але тільки через те, що такі люди, як вона, я умовно можу продовжити цей ряд, там, Порошенко, Черненко, Червоненко, та будь-хто, хто стоїть біля мене, це вже зло для цієї влади. Їх мурдують, в них організовують кримінальні справи, забирають усе, що в них є. Тільки через те, що вони стоять поряд з Ющенком. І пускають міф, знаєте, та в Ющенка, подивіться, яке оточення. Яке оточення? Та якби хоч один чоловік, який біля мене стоїть, мав злочин, при цьому суді, при цій прокуратурі, на третій день він уже б сидів у тюрмі. А тільки через те, що предмету немає цього, їх мордують біля мене. Тому що якби вони біля Медведчука стояли, вони б герої нації були. У їхньому розумінні. Розкажіть про ситуацію з КАМАЗом. Я відверто скажу, швидкість 70, можливо 80 кілометрів. Максимум 80. Я дисциплінований водій. У мене 28 років стажу. Це поле. Кювет з лівої сторони, узбіччя з правої сторони. Глибиною метрів по півтора-три метри, можливо. Я роблю перший обгон. Один раз. Він різко метрів на три атакує протилежну сторону. КАМАЗ з прицепом, а ви знаєте, КАМАЗ з прицепом це не просто транспортний засіб. Це все. Це автомат Калашнікова, ТТ, разом узяти. Так? Я потім відстаю метрів на 20. Я думав, що просто щось випадкове трапилося в нього там. Відстаю метрів на 20. Проходить десь хвилина, можливо півтори, можливо дві. Я роблю другу спробу його обігнати. Точніше, навіть не обігнати, а об'їхати, бо це швидкість така. Да. Іду другий раз, він повторює і ще сильніше. Я відступаю знову на 20-30 метрів. І тоді, коли він повертає вправо, щоб маневр слідуючий зробити, я його проскокую. Проскочив і поїхав далі. Тобто для мене цей інцидент вичерпаний. Я приїхав, я його обіграв, дякувати Богу, що ні прицепом, ні корпусом він мене не дістав. Залишається машина, яка мене супроводжує. А це Державна служба охорони. Тобто це питання цієї служби. Встати, вияснити, чого, що там було, можливо, чоловіку погано стало, можливо, йому треба допомогти, чи навпаки, щось там трапилось. Ну, одне слово, треба вияснити обставини. Вони зупиняються.
починає з ними говорити. Він бере ключ заводи, щоб протаранити ті машину, машину джипа, який поставили перед ним, щоб він був вже заблокований. Під'їжджає міліція, яка у хвості колони була. Наружка, це не та міліція, яка супроводжувала. Мені ніде супроводження не дають. Я їх ніде не прошу. Доки там генерал Білоконь, така міліція не потрібна нікому. Я там багато чесних людей, мудрих людей в тій міліції, які кажуть, що вони зі розправу. Так ось, прийшла ця міліція, взяли того хлопця, поїхали в РОВД. Я це дізнаюсь тільки по телефону, там через декілька годин. Кажуть, що в РОВД він відмовився давати свідчення, покази. Я запитую, чому? Послався на 63 статтю Конституції. Я от у вас запитую, підніміть один руку, хто-небудь, хто знає 63 статтю Конституції? А потім на третій день глава обладміністрації в тому селі, звідки народом, збирає сход селян. Давайте ми засудимо дії Ющенка. Зібралося. Чоловік 200-250 було. Тільки люди зрозуміли, до чого ця справа влазь. Ні один голос, ні одну руку ніхто не підняв, щоб прийняти ту резолюцію, яку підготувала київська влада, в адміністрації, очевидно, президента. Одне слово, відповідь на це запитання я хотів, знаєте, чим закінчити. До сьогоднішнього дня, до речі, справа не відкрита. За порушення дорожніх правил. Якщо я їх порушив, будь ласка, давайте я докажу процедури слідства. Якщо він їх порушив, давайте хай він докаже. Мені взагалі вже і